прийнято вважати серцем дому. Як же її правильно вибрати, щоб вона була не тільки затишною, а ще й надихала до кулінарних шедеврів? Сьогодні ми завітаємо до справжніх спеціалістів своєї справи, які допоможуть нам в цьому розібратися. Ідеальна кухня для кожного своя. Для сучасної жінки дуже важливо, щоб в її царстві було затишно, красиво і, звичайно, зручно. Асортимент кухонь зараз величезний. Обираючи, дуже легко загубитись в такому різноманітті. То що ж потрібно знати та з чого починати? Прежде всего, нужно обратиться к специалистам и вам подскажут оптимальную планировку вашей кухни. Важливу роль відіграє саме ергономічність і практичність кухонного гарнітура. Сучасні технології в наш час дозволяють знайти індивідуальний підхід. Фасади можна бачити як вишукані з натурального масиву дерева, так і яскраві практичні з полімерних матеріалів. В будь-якому разі вони можуть бути оснащені фурнітурою, яка з кожним днем стає все більш практичною та зробить ваше життя комфортнішим. От материалов, из которых будет изготовлен кухонный гарнитур, зависит не только внешний вид, но и его финальная стоимость и длительность эксплуатации. Самый бюджетный вариант, и как принято считать, это корпусная мебель из ДСП. Дороже вариант уже МДФ и натуральное дерево. Столешницы из искусственного камня. Это может быть акриловый камень, это может быть кварцевый агломерат. Качественная столешница, конечно, больше из кварцевого агломерата. Бюджетный вариант по столешницам идет из ДСП влагостойкого. Після того, як ви оберете для себе ідеальний варіант матеріалів, з яких буде виготовлена саме ваша кухня, можна подумати і про стилістику та кольорну гаму меблів, фурнітури та стільниці. Основними направленнями в стилі кухонь являється класика і модерн. Отличительная черта в стиле модерн – это легкость пространства. В рамках стилистики могут использоваться многие материалы, разные, лишь бы они не загромождали пространство и сохраняли эту легкость. Многие считают, что классика – это уютно, удобно, красиво и выгодно, потому что классика, она актуальна, и значит мебель и аксессуары из классики, они никогда, всегда будут в моде. Незалежно від вашого вибору, будь-яку кухню потрібно наповнювати технічним обладнанням – духовою шафою, варильною поверхнею, витяжкою та мікрохвильовою піччю. Тож класиці, яка часто поєднується з бронзовою фурнітурою, підійде бронзова варильна поверхня та духова шафа. А сучасний глясовий модерн з керамічною фурнітурою буде вигідно виглядати зі скляною технікою. Отже, вибір кухні вашої мрії – завдання не з простих. Але якщо дотримуватись правильної послідовності та наших порад, це цілком реально. І результат буде радувати вас не один рік. Сьогодні ми побачили, що кухні можуть бути не тільки гарними, а ще й дуже функціональними. І кожен може обрати ту, яка прийдеться до смаку саме йому.